Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас на огляді секатор від Stafor італійської компанії під номером 914. Постачається цей секатор в такому от фірмовому блістері. Всередині картонка, позаду на якій вказано елементи, з якого складається секатор, а також поданий повний перелік змінних деталей, які можуть бути потрібні під час обслуговування та ремонту цього секатора. Цей секатор належить до професійної лінійки, тому будь-який важливий елемент його може бути замінений. Всередині є секатор і ключик, шестигранний ключик, яким можна виконати підстройку, закриття та розкриття цього інструменту. Як це виконується, я покажу трошечки далі. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина 914 секатора від Stafor 200 мм. Довжина леза по ріжучій кромці 55 мм, а довжина контрлеза 45 мм. Вага його 222 грами. Діаметр розкриття цього секатора 30 мм. Але це не означає, що такими секаторами доцільно виконувати обрізку гілок діаметром 30 мм. Це все ж таки буде досить важко робити. Є інші секатори від інших виробників, які дозволяють обрізати діаметри 30 мм, там той самий Льове 8, Льове 11, Felco 13. Але треба розуміти, що це є діаметр розкриття, який вказує виробники, а не діаметр гілки, з якою зручно виконувати такого типу роботу. Все ж таки для діаметру 30 мм краще взяти пилочку або сучкоріз. Візьмемо гілочку. Гілочка в нас тут діаметром десь міліметрів 15-18. Суха. Попробуємо обрізати. Обрізає він дуже легко. Тобто це секатор з ковадельцем, симетрично заточене лезо, і він дозволяє різати такі гілки досить легко. Цей секатор належить до секаторів з ковадельцем, тобто він має верхнє ріжуче лезо, яке симетрично спущене і має симетричний підвод, і опорне ковадельце, до якого це лезо здійснює обрізку. Лезо виконане з високовуглецевої сталі, а ковадельце виготовлене з алюмінію. Як ми бачимо, різні виробники виконують ковадельце з різного типу матеріалів. Stafor з алюмінію, наприклад, Льове з цинку, Felco використовується, наприклад, латунь. Тим не менше, важлива характеристика ковадельця – ковадельце повинно бути м'якшим за лезо, для того, щоб його не затуплювати. Цікавим моментом порівняно з конкурентами є те, що в Stafor є спеціальний гвинт, який ось тут виходить і закручується через руків'я ось таким от ключиком. Цей гвинт обмежує закриття секатора. Якщо ми викрутимо трошечки гвинт ось сюди, ми бачимо, секатор повністю не закривається. Це є такий підстроєчний гвинт, який дозволяє налаштувати закриття так, щоб секатор дорізав до контрлеза, впирався в нього, але в подальшому під час роботи не вибивав в контрлезі канавку. Тобто ми ріжемо, дорізаємо, отримуємо невеличку канавку, в яку буде заходити лезо в контрлезі, але далі секатор не буде продовжувати вибивати глибшу канавку. Цей механізм суттєво подовжує витривалість контрлеза порівняно з іншими конкурентами, які цього не мають. Ще одним цікавим інноваційним певним чином елементом цього секатора є ось цей підстроєчний гвинт, тобто виконання осьового в такому вигляді, що він дозволяє змінити положення леза по відношенню до контрлеза. Візьмемо ключ під номером 13 і шліцеву викрутку. Відпустимо гайку і крутимо шліцевою викруткою центральний гвинт. Ми бачимо, що положення леза по відношенню до контрлеза міняється. Цей механізм дозволяє точно настроїти прилягання леза до контрлеза. Це необхідно під час тривалого використання секатора, коли лезо зношується, і ми там багато разів його заточували, лезо зношується, стає коротшим, і прилягання, оцей кут прилягання, стає абсолютно не таким, як виставлене на заводі. Відповідно, з часом ми просто підстроїмо так, щоб це прилягання було завжди однакове. Руків'я секатора є металеві. Метал є воронений, тобто покритий захисним покриттям, яке не дозволяє йому ржавіти. Руків'я з вуглецевої сталі виконана, і всередині руків'я під тою пластиковою накладкою доходить аж до самого кінця. Тобто з одного і з другого боку руків'я контрлеза так само доходить аж до самого кінця. Зверху метал є облитий пластиком. Пластик цей дуже схожий на нейлон, він є шершавий, цупкий на дотик.
і дуже комфортний в утриманні. Замок організований ось таким от чином. Це рычажок, на кінці якого є гвинт під хрестову викрутку. Гвинт викручується, закручується в залежності від того, як зношується лезо, може бути підстроєний для того, щоб секатор закривався повністю. Всередині знаходиться пружина, велика вита пружина, яка при потребі може бути замінена. Секатор цей призначений для роботи в першу чергу правшою, тобто в нього замок знаходиться з лівого боку. Але оскільки це секатор з ковадилцем, його можна використовувати як правою, так і лівою рукою. Єдине, що потрібно лівою рукою звикнути відкривати, закривати цей секатор. Розмір руки обрізчика, який може працювати цим секатором, це є середня рука, як в мене. Ну і велика, звичайно, тому що довжина руків'я дозволяє взяти його і в велику руку. На лезі секатора ми бачимо гравіровку Stafor, і також на верхньому руків'ї з одного боку є гравіровка Stafor, а з протилежного боку Made in Italy. Цей секатор розроблений, виготовляється повністю в Італії на заводі Stafor в Маньяго, тобто це не є Китай, це не є китайська якась підробка чи китайська розробка, а це повністю оригінальний італійський секатор. Руків'я цього секатора є в ергономічному такому вигляді, тобто верхнє руків'я має сильний вигін, який дуже комфортно лягає в руку. Головка секатора опущена трохи донизу, тобто це є за класифікацією секаторів секатор ергономічного типу. Як розібрати та зібрати цей секатор, ми вам покажемо в окремому ролику. А придбати його ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!